ученый. Thank you.
Thank you.
Петя, что ты? Давай, Лёха! Давай! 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 Давай!
де тут зближувати? Там мало. Не знаю, зараз не погон підбіг. Ну вони ще не виїхали. Вони на той матч не встигнуть. Що? Вони на той матч не встигнуть на наступний. Мало. Сказав, щоб ти вийшов за тою камерою. Це ти не знати їдеш? Thank you.
Ти йдеш. Ти рівно добре порахував. Thank you.
Там фото, будь ласка.
Рік 20 років.